На каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Горбі Лошев. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Оптимізація шкіл у Бердянську. Чому батьки не в захваті від цієї ідеї? Найкраще відділення в Україні. Нові методи лікування в обласній лікарні. Арпі у Кубку України. Готовність номер один. Мрія для чоловіка. Як навчити жінку швидко перевдягатися. У Запоріжжі вантажівка потрапила у глибоку яму на дорозі і застрягла. Дорожня транспортна пригода сталася сьогодні близько 8 години ранку на перетині вулиць Жуковського і Покровської. Як повідомили в управлінні патрульної поліції в Запорізькій області, на місце аварії прибули рятувальники і комунальні служби, які за допомогою спецтехніки витягнули з ями вантажівку. Приїхавши на місце події, заявника вже не було, але виявлено яму з просадком. Патрульні викликали відповідальні структури, а саме теплові мережі, водоканал, ЛОАЖ, які повинні ліквідувати цю пригоду та усунути проблеми на дорожньому покритті. У Запоріжжі затримала чоловіка, який вирощував у гуртожитку наркотичні рослини. За словами патрульних, 15 березня, близько 10 години вечора, поліцейські отримали виклик про конфлікт, який стався у гуртожитку на проспекті Соборному. Заявник стверджував, що їхній сусід пошкодив залізною битою три двері, до того ж знаходився у неадекватному стані. Увійшовши до його помешкання, патрульні виявили окреме приміщення, в якому побачили наркотичні рослини. Також чоловік зізнався, що залізну биту напередодні вкрав у магазині. Поліцейські виявили близько 40 кущів, схожі на марихуану. Вони були з додатковим освітленням, тобто вирощувалися спеціально. І також вентиляційні системи були встановлені. Наразі чоловік за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу затриманий. Наразі триває слідство. Майже 3 мільйони гривень. Саме стільки заплановано в нинішньому році на отримання навчально-виховного комплексу, розташованого в передмісті Бердянська в селі Роза. На 600 тисяч гривень більше, ніж у минулому. Навчальний заклад відвідують 19 дошколят і 44 учні з 1 по 9 класи. Чи потрібні такі витрати міському бюджету, дізнавався наш кореспондент. До 1990 року в селі Роза не було своєї школи. Дітей возили за 11 кілометрів в сусідню Нововасилівку. Тоді, кажуть селяни, не обходилось без неприємних інцидентів. Мій брат ходив в 1 клас, а я була в 10. І я уїхала, нас дві ходки возили, першу ходку і вторую. Я уїхала на першу ходку, а брат мій залишився, 6 років дитину. Вони там спали ще в школі, 1 клас. Його залишили одного в школі, і він йшов пішком з Нововасилівки в Шелкове. Прийшов додому, вже темно було. У 1990 році – значуща подія в житті села. Там була відкрита школа, за парти сіли більше 100 дітей. Ми були дуже раді, коли нашу ту школу построїли. Вона дуже була прекрасна, у нас стільки дітей одразу було багато. Ми чекали ту школу, щоб діти от мої теж ходили. Слава Богу, попали вони в перший клас, якраз школу ту тільки построїли. На жаль, з кожним роком учнів ставало все менше. У 2015-му було прийнято рішення реорганізувати навчально-виховний комплекс у селі Роза та підпорядкувати його аналогічному закладу, розташованому у селі Нововасилівка. Таким чином намагалися зекономити бюджетні кошти. Сама реорганізація була не завершена. В зв'язку з чим і по яким причинам? Реорганізація передбачала підвезення дітей середньої ланки із села Роза до села Нововасилівки в основний корпус. Інформація про те, що дітей знову, як і 28 років тому, возитимуть у Нововасилівку автобусом, викликала вкрай негативну реакцію місцевих жителів. Хотілося б, щоб наші діти ходили, продовжували ходити в цю школу. Не хотілося дуже, щоб по цим дорогам розбитим їздили на цих автобусах, які то колеса відпадають, то ще щось можуть. Да, безпечність, головне, наших дітей. Лучше пусть сюди їздять городські школи з Нововасилівки, а ми будемо їх приймати. Тут багато місця, новий комп'ютерний клас,
доску привезли, садик построили. Очень красивая школа. Як запевняють у Бердянському міському відділу освіти, навчально-виховний комплекс у селі Роза повністю закривати не планують. Тут залишаться дошколята, а також учні початкових класів з 1 по 4. Інших, а це більше 20 дітей, возитимуть до Нововасилівки. Ми зараз на даний момент маємо в першому корпусі 200 учнів, в корпусі номер 2, тобто в селі Роза, ми маємо 43 учні. Школа саме в Новосилівці, вона розрахована на 300-330 учнів, тобто всі місця будуть забезпечені для них і вся матеріальна база у нас є для того, щоб прийняти цих дітей. Коли почне курсувати шкільний автобус, поки невідомо. Зміни розпочаті 3 роки тому в стадії обговорення. У нас немає термінів проведення реорганізації. Ми говоримо про необхідність проведення її, щоб оптимізувати видатки на утримання навчального закладу. Але це питання ми будемо обговорювати із населенням села Рози, з батьками, із депутатами міської ради. Остаточне рішення ухвалять після детального вивчення питання. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. Людина без серця у Запоріжжі в комунальському районі шкуродер знущається над котами. Мертвих тварин він викидає на вулицю. Їх вже близько 20. Місцеві жителі налякані. Закатованих котів знаходять майже щоденно. Що з цього приводу кажуть правоохоронці в сюжеті Євгенії Лі. Ірина – жителька селища Південного. Жінка розповідає, вже протягом 1,5 місяці зникають коти. Більшість із них – домашні. Я когда разъяснила объявление, через 2 недели у меня поступил звонок на телефон, что Ира, пойдите посмотрите, похоже, что ваша вот кошечка лежит вот в парке в кустах. Она лежала далеко от дороги, метром уже 15-20, то есть сбить ее никак не могли, потому что ее водитель сбил, он поехал дальше, все. Ее кто-то туда принес. Жінка каже, вже знайшли близько 20 жорстоко закатованих тварин. Місцеві налякані, адже поруч із цим парком також знаходяться дитячі майданчики, школа. Понимаем, что у этого человека, который вот и занимается этим, это неадекватная психика, она переходит, что может случиться через 5 минут с этим человеком, непонятно. Хто саме вбиває котів, невідомо. Але жителі селища Південного кажуть, нещодавно бачили чоловіка, який жорстоко поводився з щеням. Відкривають коробку возле хлібного кіоска, тут виглядало щенок. І він його розказує, що з таким злостю він запіхував обратно. От наверху по авіаційній знаходиться ветклініка. Якби він, допустим, це домашнє животне нес наверх, да, в ветклініку, то звичайно, якщо любиме домашнє животне, то ми його там оберігаємо, там, питаємося його там успокоїть, потому що далеке розстояння. А він вот його запіхував так. Ну, назад він по цій дорозі від клініки не повернувся. Місцеві вирішили не зволікати та викликали на місце патрульних. Наразі триває слідство. Надійшов сьогодні виклик про каліцтво тварин, яке призвело до смерті. Приїхавши на місце події, патрульні виявили дійсно цей факт. Тобто видно, що тварина не отруєна, а саме з тілесними пошкодженнями. Патрульні наразі викликали слідчо-оперативну групу. Взагалі-то це стаття Кримінального кодексу 299, за неї є відповідальність. Шкуродеру загрожує штраф до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт на строк до 6 місяців. Євгенія Лі, Павло Полушко, ТВ5. Жити наповно. Завдяки впровадженню новітніх технологій в лікуванні патологій нейрохірурги Запорізької обласної клінічної лікарні досягли найкращих результатів в Україні. Щорічно тут проводиться близько 1500 складних операцій, що повертають людям втрачену якість життя. Рік тому Олена Сельсара відчула дискомфорт у хребті. Спочатку трохи побороти біль допомагали фізичні вправи, місцева анестезія. Але нещодавно біль посилився. Я стала звертатися к нашому доктору. Ходила. Вот. Виписували просто уколи, лічення назначали, але це все не допомагало. Такі ж скарги на здоров'я були у Світлани Третяк. Учора їй та Олені, тепер сусідці по палаті, нейрохірурги обласної лікарні зробили складну операцію. Я ходила, терпела боль, а вот буквально где-то с 12 февраля, когда боль стала уже невыносимая, ходила на работу уже просто рычала по утрам, потому что такая боль была невыносимая и тянула ногу, судорога сжимала ее, даже не то, что волокла, а судорога ее так сжимала, что ты не могла просто идти. Операцию перенесла прекрасно,
персонал хороший. От нам уже одели пояса і сказали, щоб ми вже вставали. За останні роки остеохондроз став дуже поширеним захворюванням навіть серед підлітків і молоді. Гіподинамія – головна причина розвитку цієї патології, упевнені нейрохірурги. Сьогодні в арсеналі фахівців безліч новітніх методик обстеження і лікування таких хворих. Ми встановлюємо так називаємо кейджі, або називати просто, щоб було доходчиво понятно, це іскусственні диски, які стабілізують вище, ніж лежащий позвонок, не дають просесть позвонкам і тим самим предупреждають випадіння вище, ніж лежащих дисків. Всі операції проводяться під увеличенням, з використанням оптики, проводяться мікрохірургічні. При можливості, звісно, вони всі щадящі. Ми не нарушаємо цілісність позвоночника. Найскладніші операції запорізькі нейрохірурги роблять на головному мозку. Ольги Іванівни медики виявили велику пухлину у черепі. У середу її прооперували. Сьогодні вона вже почувається краще. Внешне її не було видно. Я просто відчувала, що я тягнула ногу, тягнула руку. В общем, відчувала дискомфорт. Ну, теперь благодаря Сергею Васильевичу, надеюсь. И всей нашей команде. И команде вашей всей. Думаю, что, да, не думаю, так будет, что я буду бегать, прыгать и вести нормальный образ жизни. Конечно, если бы было более раннее обращение, можно было бы сделать, конечно же, намного раньше, и страдания женщины были бы намного меньше. Ну, уже имеем то, что имеем. Поэтому мы с вами уже говорили, что при первых симптомах какого-либо заболевания, проблемы с высшей нервной деятельностью, нужно сделать томографию головного мозга и обратиться к соответственно специалисту, нейрохирургу, невропатологу и решить вопрос тактики дальнейшего лечения. Щодня нейрохірурги Запорізької обласної клінічної лікарні консультують пацієнтів. На прийом можна потрапити як за направленням від сімейного лікаря, так і без нього. Галина Знаменська, Ігор Бахіркін, ТВ5. Крим, який ми загубили. Дифтерія близько або ж знову про вакцинацію. Та чому наші таланти працюють скрізь, окрім України? Саме про це ми будемо говорити вже завтра в оновленій програмі «Тиждень підсумки». Крим. 4 роки по тому. Шокуючі викриття. Правда очима генерала. Як і чому військові покидали стратегічні об'єкти? Тиждень підсумки говорить із героєм України, відомим льотчиком-випробувачем. Команда зняти охрану. І командир роти забрав свої бронетранспортери, які реально могли б дати відпор. Вони були БТРи. Украинский БТР, 7 БТРов сделали охрану аэродрома, ключевые точки. Сделали охрану, мы бы могли противостоять, и никто бы аэродром не захватил. Но кто-то дал команду, до сих пор это выясняется. Та чи дізнаємось ми коли-небудь правду? Чим нині у Запоріжжі займаються генерали, які не зрадили країні? У мене більше 1000 посадки без двигателів. Я це продемонстрував на одних там високопоставленими чиновниками. Они очень удивились, что таких летчиков единицы, а то и вообще нет, на мой взгляд. Вакцинация – панацея чи загроза, як українцям захистити своє здоров'я? Тиждень підсумки вивчав безпечність вакцинації. Чи можна говорити про епідемію кору і чи очікуємо такий самий спалах дифтерії? Буде хуже. І корь покажеться вам сладкою ягодкою на торті. А вот тортик – это дифтерия. И с ней все не так просто. Потому что корь, вы однократно привились, и у вас уже на 80-85% есть защитные антитела. С дифтерией надо привиться 3 раза минимум подряд, потом еще раз через год, и потом каждые 10 лет вакцинироваться. Дифтерия – это не 1 на 1000 умирает. При дифтерии без сыворотки умирает 50%. А ви та ваша дитина вакциновані? Ні? Слухайте, що треба робити. Експерти у студії дадуть відповіді на всі ваші питання. Ланос? Ні. Макларен? Як запоріжці створюють обличчя найкрутіших світових авто? Образотворчому мистецтву Максим Шкіндер навчався саме в цій художній школі міста Енергодар.
Історія успіху трієчника, або як стати відомим дизайнером. У 2014 році я приїхав в Англію, і от з тих пор, от уже 4 роки буде в апрелі, или это в марте уже. Я здесь. Буквально 2 недели назад получил повышение, стал старшим дизайнером. А вдома слабо? Чому українські мізки витікають за кордон? І чи все так добре там, де нас немає? Історію успішних запоріжців і тих, хто тільки мріє про успіх. Поради і відповіді експертів, політологів, соціологів, епідеміологів. Долучайтесь. Вже цієї суботи о 19:00 новий формат головної інформаційно-аналітичної програми регіону «Тиждень підсумки» на ТВ5. Європейський вибір молоді, ювілей району та спідниця для Куртуа. Про це та інше далі у нашому випуску. Фотомашина часу. Запоріжці можуть дізнатися, яким було Закарпаття 100 років тому. Навіщо слюсарі у театрі? Чи де вихід із КВНу? Новий сезон відкритої Запорізької ліги. Суперниць не побачили. Запоріжанки перемагають у стрітболі. Щоб не запізнитися на весілля, 16 суконь за 30 секунд. Американський джаз у Запоріжжі. Все найцікавіше про свою країну та музику, яка там народилася, запорізькій молоді розповідав аташе з питань культури посольства США в Україні Шон О'Хара. Він спілкувався з творчими студентами та навіть робив музичні імпровізації на відомі джазові пісні. Шон О'Хара у Запоріжжі вже вдруге, зізнається. Працювати було приємно, а теплий прийом надихав на нові експерименти. Я дипломат, але також і любитель джазу. Я граю на саксофоні з дитинства. У мене з'явився шанс розповісти про американську культуру. Я люблю розповідати про джаз. І також мені подобається, коли публіка захоплюється джазом разом зі мною, співає, аплодує. Я не професійний музикант, але я великий фанат джазу, тому я вирішив розповісти сьогоднішній публіці про джаз. Лідери учнівського самоврядування у Запоріжжі розпочала роботу п'ята міська конференція «Європейський вибір молоді Запоріжжя». Учні презентували власні соціальні проекти. Цьогоріч темою були європейські цінності. Ми багато допомагаємо дітям, чиї судьби з тяжкою судьбою. Ми багато з воспитанниками інтернатів спілкуємося, багато робимо добра для них. Ну, крім того, немає зараз такої школи чи дитячого садика, де б діти не допомагали, не підтримували війна в АТО. Ми також збираємо, проводимо благотворительні мероприятия, що також характерне для європейських країн. Після конференції на представників шкільного самоврядування чекали майстер-класи. Школярів навчали ораторському мистецтву та менеджменту. Викладачі Запорізького національного університету розповідали про критичне мислення в інформаційному просторі. Окрім того, для них влаштували тренінг зі спілкування та лекцію про інтелектуальне право власності. Это очень важно. Почему? Потому что я всегда говорил, что людей, которые знают, что нужно делать, очень много. А вот сделать, чтобы было так, чтобы было действительно хорошо, здесь дано не всем. Здесь нужны лидерские качества. Здесь нужны знания. И самое главное, нужна, кроме квалификации, нужен опыт, умение работать. Вот эти навыки, навыки управления коллективом. Вот то, что молодые люди могут на вот таких конференциях, на таких мастер-классах, это лучше. Він об'єднав два береги – Дніпровському 90. Це перший адміністративний район міста Запоріжжя. Ювілей відсвяткували урочистим концертом у будинку культури металургів. Зібрався повний зал. Пан Олександр живе у Дніпровському районі 65 років та на власні очі бачив, як він змінювався. Каже, за цей час так звик до нього, що навіть відмовився від квартири в іншому районі. Я уже привык здесь никогда, никуда не. Мне квартиру давали на бабурке четырехкомнатную. Всю жизнь здесь, в этом районе, живу сейчас. Ну, много, конечно, перестроилось. Послевоенный период времени много. Сдвиги большие. Зі сцени лунали привітання від представників влади. Найкращих дніпровців нагородили почесними грамотами.
Мне хочется пожелать всем жителям моего района самое главное – здоровья, пожелать мира, благополучия, и чтобы наш район совместными усилиями оставался самым красивым, самым добрым, чтобы сюда стремились люди, чтобы с нашего района люди не уезжали, а хотели жить в нашем районе. Випадковий скарб. До Запорізького фотоклубу завітала унікальна фотовиставка чеського майстра Рудольфа Гульки «Зниклий світ Підкарпатської Русі». На світлинах зображена архітектура, побут та люди Закарпаття початку минулого століття. Багато з того, що зображене на фото, вже не існує. Про щасливу випадковість, завдяки якій з'явилася на світ ця експозиція, розкаже Антон Рудак. Обличчя людей на фото майже 100-річної давнини. Тут зображене життя закарпатської глибинки, яку вже не побачити у наші часи. Ці фото знайшли в одному із чеських музеїв випадково. Лежали в коробках під дахом і були аж недавно власне, знайдені випадково робітниками Слов'янської бібліотеки. Просто вони прийшли, бачили якісь коробки, розкрили їх, і коли подивилися на ці стекляні негативи проти світлу, бачили ось якраз ці прекрасні кольоровані фотографії. І таким чином Слов'янська бібліотека разом з музеєм в Празі почали реконструювати їх. Автор – відомий чеський перекладач української літератури та фотограф Рудольф Гулька. Він працював у сільському господарстві, але мав власне хобі – фотографію. І першим, що його зачарувало, було Закарпаття. Людина, яка зацікавилася разом з багатьма інтелектуалами того часу з Україною, власне, і мандрувала туди, дивилася, як люди живуть, очарувало майже всіх чехів, яким це було цікаво, в кудись виїжджати, пізнавати просто територію. Бо то, тут у вас прекрасний краєвид на цій території, просто таке життя, що наші інтелектуали романтизували. Дуже багато легенд, різних історій виникло. Туди люди їздили писати, тому що краєвид надихав. Рудольф Гулька теж був серед тих мандрівників. Світлини закарбували моменти щоденного життя, роботу сільського населення, його звичаї і традиції, архітектуру. Унікальне те для, я думаю, просто людей і, власне, цього періоду 20-х років є те, що на деяких фотографіях зображені споруди дерев'яних церков, релігійних споруд, які вже не існують. Тобто це ми маємо лише завдяки цьому чеському етнографу. Повна збірка налічує майже 4,5 тисяч фотографій. Із них близько 100 представлені сьогодні у Запоріжжі. Із чеського товариства до фотоклубу надійшов лист з пропозицією показати запоріжцям культурні традиції Західної України. Фотограф, він, звісно, блестящий. Він запечатлів десь по Закарпаттю около 1500 знімків. Ну, а крім того, можна представити Чехословакію в образі Гульки. Це інтересніший человек, вот перед вами его портрет. То есть он показал нам ту историю того куска периода Закарпаття, когда оно было под Чехословакией. Хоча відомий фотограф помер ще у 1961 році, його світлини продовжують набирати популярність. Запоріжжя – третє місто, яке приймає ці рідкісні світлини. Виставка триватиме до 29 березня. Антон Рудак, Ігор Бахіркін, ТВ5. Весна починається з гумору. В обласному центрі молоді відбувся фестиваль відкритої Запорізької ліги КВН. Це вже ювілейний 20-й сезон. Свої жарти підготували 10 команд, серед яких були як досвідчені гравці, так і дебютанти. Традиційно навесні розпочалась відкрита Запорізька ліга КВН. 20-й ювілейний сезон стартував на сцені обласного центру молоді. Відтепер у ролі ведучого – редактор ліги Микита Налівкін. Я попробовал такой микс на финале прошлого сезона, я его провел, вроде бы все получилось, и плюс редакторские функции с себя также не складываю, мне это нравится, мы с командами копаемся в юморе и что-то находим новое. На фестивалі 10 команд з області. Тут і дебютанти, і досвідчені гравці. Зокрема, і ті, хто вже встиг спробувати свої сили в першій запорізькій лізі сміху. Ці хлопці колись грали в різних командах. Об'єднавшись, представляють два вищі – Запорізький національний університет і Державну інженерну академію. А називаються просто «Оторва».
Название выбрали такое, потому что хотим оторвать залу головы своим юмором. Просто шутить хорошо хотим. Юмор об обычных вещах, то есть об отношениях человеческих, о том, что происходит у нас в городе, в нашей стране. То есть все на самом деле на поверхности, все близко людям, поэтому это должно быть смешно. В оновленому складі на сцену вийшла і команда комбінату «Запоріжсталь». Серед учасників – уже знайомі запоріжцям обличчя. Це Олег, лучший актер Ліги цеха 2017. Олег утверждает, что мир – это театр, и не может понять, почему ему досталась роль слесаря. Колись він грав у команді «З понеділка почнемо». Тепер це колектив «Мотний шлягер». Та, як і раніше, тут лише чоловіки. У щільному графіку вони знаходять час для гумору. У нас є місце, де репетувати. У нас є все необхідне для репетиції. Колектив дуже зібраний. До цього я в основному зіткнувся зі студентськими командами. А тут взрослі, відзивчиві мужчини. Мужчини, не мужики, а мужчини, які дуже круто справляються з тим, чого я від них жду. Про заводські будні жартували й учасники команди «Летучі їжаки». Колектив представляє підприємство «Запоріжкокс». Це що за знак? Це біс? Тобто міг? Так, оказується, наш фрезеровщик по житті. Миролюбивий чоловік! В этом году мы возродились снова в новом названии, в новом составе. Уже принимали участие в открытой Запорожской лиге несколько лет назад. И сегодня хотим показать, что несколько лет перерыва не прошли зря для нашей команды. Сподівання цієї команди справдилися. Ще 7 колективів разом із ними продовжать змагання вже у чвертьфіналі. Марія Маракелян, Костянтин Грушко, ТВ5. П'ятнадцятого березня стартував всеукраїнський конкурс «Програміст-2018», організатором якого виступив благодійний фонд Бориса Колеснікова. Конкурс проводиться вперше для студентів усіх вишів України, які навчаються на IT-спеціальностях. Ми з задоволенням включаємося в цей проект. У нас достатньо підготовлена аудиторія студентська для цього. Я вже сказав, що ми на 4 факультетах практично готуємо фахівців цього профілю. І дякуючи таким керівникам благодійних фондів, як Борис Вікторович Колесніков, звичайно, це велика справа. Він підтримує талановиту молодь України, майбутнє України МФУ. І треба спиратися на таку допомогу і використовувати всі можливості. Головна мета конкурсу «Програміст-2018» – підтримати українську молодь та надати стимул працювати в рідній країні. Адже останнім часом багато IT-спеціалістів їдуть працювати за кордон. Для студентов это действительно очень важно. Также реализовать себя, показать себя, потому что наши студенты могут многое, они умеют многое, знают многое. И наконец-то появилось такое масштабное мероприятие, на котором мы можем проявить себя. До участі в конкурсі «Програміст-2018» запрошуються студенти всіх профільних вишів України. 30 молодих фахівців, які здобудуть перемогу в наукових змаганнях, поїдуть до Японії. І українські студенти зможуть перейняти досвід закордонних спеціалістів у сфері IT-технологій. Задача фонда – показати світ, щоб вони не відчували ніяких комплексів перед своїми западними сверстниками, западними колегами. Тим більше Токіо, безусловно, дуже цікавий город, достижения Японии в электронной промышленности, в информационных технологиях, начиная с 60-х по сегодняшний день, впечатляет весь мир. Это одна из самых технологичных стран в мире, и эта страна сегодня работает над обществом 5.0, пока мы обсуждаем общество 2.2, условно говоря. Самі ж студенти впевнені, щасливе майбутнє України необхідно будувати вже зараз. І такі конкурси неабияк допоможуть молоді впровадити новітні технології в рідній країні. Я думаю, це буде реально цікаво, тим більше, особливо мені, як програмісту, це взагалі просто небачений край. Думаю, взяти щось може для себе, привезти в Україну, розвинути. Сама ідея хакатона – це дуже класна можливість просто попрактикуватися, поузнавати, попробувати все. І можливість в ітогі поїхати в Японію на щось крупне і стоюче – це дуже-дуже класно. Студенти, які зацікавилися проєктом, до 1 травня повинні зареєструватися на сайті благодійного фонду Бориса Колеснікова. Потім конкурсанти сформують свої команди по 5 чоловік і в червні на хакатоні презентують свої розробки членам журі. Переможцями конкурсу «Програміст-2018» стануть 6 команд, які представлять найбільш перспективні і соціально значущі проєкти. А сама поїздка до Токіо відбудеться в жовтні цього року.
Майстер-клас для жінок на заздрість усім хлопцям. Багато хто з чоловіків стикаються з ситуаціями, коли потрібно кудись йти, а його жінка дуже довго перевдягається. Як це треба робити, продемонстрували малазійські ілюзіоністи Ейвері Чін і Сільвія Лім. За допомогою колеги Сільвія за півхвилини змінила 16 суконь. До речі, це нове досягнення книги рекордів Гіннесу. Вже хочу для своєї дружини таку чарівну ширму. І наразі це була остання інформація. Більше новин шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білошин. Всім вдалих вихідних і на все добре.